Десятки артистів напередодні пройшли вулицями Києва. Клоуни, міми, хористи, музиканти та драматичні актори мандрували від театру до театру та виступали просто неба. Для чого на день вони вирішили залишити сцену, дивіться далі. Тут не потрібен квиток і не треба чекати трьох дзвінків. Артисти столичних колективів виступають просто неба. Тут і вистава, і циркове шоу, і концерт – усе одразу. Це те, щоб показати, що ми є, і що ми теж люди. Ми можемо веселитися отак от, від всіх. Нам не обов'язково бути на сцені, щоб бути собою. І це взагалі піднімає настрій. Дуже піднімає настрій. І дуже, це дуже потрібно. За кілька хвилин вони виступатимуть уже на іншій сцені. Всі разом, довжелезною колоною. Артисти рушають до пам'ятника українському драматургу Лесю Курбасу. Таку акцію до відкриття театрального сезону в столиці влаштовують другий рік поспіль. Учасники – це всі, хто є на цій вулиці. Ми не ставили собі на меті вивести труп і продемонструвати кількість. А так, аби люди погралися і відчули себе королями в цьому житті, в цьому місті. Дуже добре, що актори об'єдналися і дають оцей імпульс відчуття свята. Свята в нашому стародревньому місті Києві. Мода на талановиту виставу. Ось мода яка, на талановитих акторів. Сучасне прочитання лісової пісні у виконанні акторів молодого театру. Замість сцени – балкон, замість куліс – вікна. Довкола їздять машини, перехожі дивуються, глядачі дивляться з протилежного боку вулиці, затамувавши подих. Обніміть їх! Швидше до нас! Відійдіть, будь ласка! Кохання має безліч форм. І одна з них – це театр. Насправді, кожній людині може сподобатись вистава, тому що вистава зачіпає найглибші людські почуття. І наші режисери, молоді, дорослі, всі ми будуємо свої вистави на особливих людських почуттях. Поліна Спасенко, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал Інтер.